Шановні сміляни, дорогі земляки, хочу вас привітати з прийдешнім святом Святого Миколая. Побажати вам та вашим родинам здоров'я, благополуччя, мирного неба, затишку в ваших родинах та всього-всього самого найкращого, чого бажаєте ви. Незважаючи на карантинні обмеження та заходи, спричинені COVID-19, ми все ж таки встановили центральну новорічну ялинку, яка за традицією відкриється 19 грудня о 17-й годині. Новорічна ялинка загорить своїми прекрасними новорічними вогнями. Свято повинно бути у кожного з нас в душі. Незважаючи на всі труднощі та проблеми, ми все ж таки чекаємо всі свята. Ще раз вас зі святом, бажаю вам здоров'я і мирного неба.